У пів на 12-ту годину у спортзалі Тернопільського педагогічного університету відбулося відкриття змагань. Сьогодні участь у турнірі беруть 80 спортсменів. Вони змагаються у 6 вагових категоріях. Це категорія 65 кілограмів. Борються Микита Карманов з Бахмута Донецької області і Володимир Рибін зі Львова. Поєдинок складається з двох періодів по 3 хвилини, між ними 30-секундна перерва. У цьому поєдинку переміг львів'янин. 19-річний Володимир Рибін каже, вільною боротьбою займається більше 10 років. Сім'я дуже була така борцівська, що і дід, і тато боровся, то в мене, можна сказати, і вибору не було щось вибирати, але в дитячому віці самому сподобалось і вже так і пішло. Поєдинок його тренер Сергій Слюсаренко прокоментував так. Володимир гарно побудував поєдинок, тактично правильно, не давав, в принципі, шансу супернику. В принципі, результат закономірний. Тренер Микити Карманова із Бахмута Андрій Єфремов розповів причину поразки підопічного. Є причини, звичайно. Скоріш за все, напевно, психологічно невпевнений, тому що він ще молодий. Саш молодший на рік, а рік – це різниця в будь-якому випадку. Ми руки не опустимо, будемо працювати далі. На сусідньому килимі змагаються учасники вагової категорії 70 кілограмів. Це поєдинок борців з Черкас і Хмельницького. У ньому перемогу здобув хмельничанин В'ячеслав Полипчук. Потрібно ще багато над чим працювати, але в цілому переміг не переміг, що ти щось скажеш. Не можна недооцінювати всіх суперників. Ми привезли сьогодні, їх бореться п'ятеро, і завтра буде боротися ще четверо. Суперники досить непогані, сильні, є майстри спорту, є кандидати, так що килим покаже. А це вагова категорія 57 кілограмів. Борються спортсмени з Тернопільщини, Юрій Вовк зі Збаража і Олег Щури з Борщова. Перемагає у поєдинку збаражчанин. Він переміг з рахунком 10-0, також положив суперника на лопатки. Звичайно, я кожною перемогою своїх учнів задоволений. Програв 10-0. Навіть не знаю, готувався, скільки часу до цього турніру і тут. Трохи розстроєний. Я думав, що мої атаки будуть зовсім по-іншому проходити. Не підготував вчасно, і тому програв. За словами головного судді змагань Сергія Цимбала, такий турнір в Тернополі організовують щороку. Цей – 23-й. Таких змагань на Україні дуже мало. Три – це в Харкові, в Одесі і в Тернополі. Перше місце на цих змаганнях дозволяє українцям, дозволяє присвоїти звання майстра спорту України. Відкритий турнір з вільної боротьби в Тернополі триватиме 2 дні. Завтра спортсмени змагатимуться у 4 вагових категоріях. Це 86 кілограмів, 92, 97 і категорія до 125 кілограмів. Анастасія Чичко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.